Всім привіт! Настав час визначитись з черговим переможцем нашого конкурсу на Asus Zenfone 4 Max. Перед вами таблицю учасників. Всього в нас 62 позиції. З другої починаються самі анкети. І тому шукати ми будемо з другої по 62. Поїхали! 48. Номер 48 – це в нас... Ось він є. Шрамко Назар Володимирович. Перевіряємо умови виконання конкурсу. Для початку перевіримо, чи підписалась ця людина на наш канал. Так, Asus Україна є. Назар Шрамко. І шукаємо коментар під оглядом Asus Zenfone 6. Точніше, не під оглядом, а під першим знайомством. Так, прогортаємо сторінку з коментарями і шукаємо. Назар Шрамко залишив коментар, отже він стає нашим переможцем. Вітаємо Назара! Найближчим часом ми вийдемо з ним на зв'язок для того, щоб відправити йому приз. Не перемикайтесь, попереду ще багато чого цікавого. І, звісно, конкурси також будуть. На все добре!